Розмові зараз будемо аналізувати. Наталя Лігачова, шеф-редакторка інтернет-видання «Детектор Медіа» на зв'язку з моєю студією. Пані Наталю, доброго вечора. Рада вас бачити. Дякую, що приєднуєтеся до нашої роботи. Чому посли Великої Сімки так довго зволікали з цією розмовою? Насправді, з квітня місяця аж до жовтня пройшов чималий відрізок часу, і ми своїми методами говорили, ми намагалися зрозуміти, ми писали листи, петиції, ходили в суд, але поки що безрезультатно. Чому лише зараз посли звернули на це увагу, як ви вважаєте? Ну, я не думаю, що вони зараз тільки звернули увагу. Я не знаю, там, чому тільки зараз зустріч була. І я не впевнена, що взагалі була, тригером для цієї зустрічі була тільки ситуація з вашими каналами і еспресо. Я думаю, що просто є деяке різність бачення того, яким чином має відбуватися мовлення в Україні під час війни у нашої влади і у послів у багатьох західних країн. Я не можу сказати, про що там йшла мова, бо це закрита була зустріч, і ми маємо тільки два публічних вислови про це, три. У Твіттері Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики. Потім Твіттер послів Великої Сімки, загальний висновок. І посол Німеччини Анка Фельдгузен говорила ще раніше. Ну, такий так. був у неї, дуже короткий і дуже такий дипломатичний. Але я думаю, що коли у твіті зараз Сімка ця написала, що вони підтримують незалежні інклюзивні медіа в Україні, то вони все ж таки не мали на увазі, що вони підтримують саме телемарафон «Єдині новини». Наскільки, я не знаю, про що там йшла мова, але я знаю загальну таку думку багатьох донорів, з якими ми тісно спілкуємося, що марафон вже вичерпує себе, що на початку він був дійсно дуже важливий, а зараз все ж таки хочеться бачити і багатьом, тому числі і глядачам, більш різноманітну інформацію. І ми це бачимо, що незважаючи на те, що там реляції такі переможні, але не досить релевантними, як ми знаємо, показниками, бо немає офіційних вимірювань, так? Що його там добре дивляться, довіряють, але ми знаємо, що дуже зараз скакнула популярність телеграм-каналів, взагалі соцмереж. Тобто люди шукають десь іншу альтернативну інформацію. Це ми розуміємо. Ну і дуже погано з забезпеченням політичного балансу у цьому марафоні зараз. І це, наскільки мені відомо, теж дуже хвилює донорів. Вони вважають, що всі проукраїнські сили мають бути представлені у цьому марафоні більш-менш збалансовано. Ну, вони всі розуміють, що безумовно влада зараз основний ньюзмейкер, і все рівно в неї буде більшість там ньюзмейкерів, але що показують наші моніторинги, що взагалі майже не показують проукраїнську там опонентів, наприклад, влади. Ну, це неприйнятно для демократичних країн, і це про це наголошують весь час і західні донори. Ну чому ж не показують? Показують в тілі єдиного загальнонаціонального марафону представники опозиційної платформи, колишні регіонали, екс-ОПЗЖ, так би їх називаємо. Декілька разів з'являлися, і пана Ткаченка питали, чому, власне кажучи, представники тієї політичної сили, яка фактично є забороненою зараз в Україні, з'являються в інформаційному марафоні. Відповідь така: якщо ви як професіонал знаєте, як робляться новини Breaking News, то можете собі уявити, що вони не плануються заздалегідь. Тут я усміхнулася, якщо чесно, тому що все планується заздалегідь. Ми розуміємо, що нічого не може випадково з'явитися у нас в інформаційному марафоні. І навіть після 24 лютого, коли було екстрено, ми все одно планували свою роботу. Це все планується. Як можна пояснити такі заяви, такі виправдання і появу ОПЗЖистів в марафоні? Ну,
Ви праві абсолютно, що можна тільки посміхнутися на такі виправдання, бо ми теж розуміємо і знаємо, власне, що все планується, відбуваються постійні там в них планірки у топ-менеджерів цього марафону з керівництвом державних органів, в тому числі. Mm-hmm. А те, що з'являються колишні опозичисти в ефірі, і ви ще не зазначили, але вони з'являються, що дуже найбільш дратує, те, що на державному каналі Рада, блоці цього державного каналу. Mm-hmm. Ну, це я вважаю, ну, абсолютно неприйнятним. І ми про це писали, і багато, і детектор медіа, і заяви були медійної спільноти. Нам теж відповідали, ну, що це там вивчається питання. Ми сподіваємося, що більше такого не буде. Але я, коли казала про баланс, то я казала про баланс саме про українських сил в ефірі цього телемарафону. І він має бути, а ОПЗЖ, безумовно, не є проукраїнською силою і не була ніколи. Бюджет на наступний рік затверджено. Чимала сума виділяється на підтримку цього інформаційних цих проєктів, зокрема і російськомовних каналів в Україні. І питання суми, і питання контенту, і якості. Ми взагалі можемо аналізувати чи ні? Чи це, ну, нам скажуть, що ми знову починаємо там роздмухувати якісь речі під час війни, знаєте, а треба бути єдиними і мовчати, дати владі перемогти? Так, скажуть. Ну, безумовно, треба дати владі всій державі і всьому нашому суспільству перемогти, це безумовно. І треба дійсно бути єдиними, але, наскільки я розумію, всі проукраїнські сили могли б дійсно бути єдиними і не розподілятись зараз, ну, не вести політичну боротьбу. А аналізувати мовлення телеканалів і намовлення, в тому числі Freedom і Дом, який, до речі, зараз став україномовним, і його, ну, я не зовсім розумію, де його бачать, але можуть бачити в Україні і на окупованих навіть територіях. Аналізувати треба, дуже важко йде критика, сприймається критика, ви теж в цьому праві, на жаль, хоча вона має допомагати навпаки. Ну, бюджет, в мене таке питання, чому, ну, щодо іномовлення немає запитань, що воно має бути. Запитання в тому, чому це має бути, перш за все, на російською мовою, і чому зараз Данілов, секретар РНБО, сказав, що буде і англійською, але не зрозуміло, чи мова йде про ефірне, чи про мовлення лише в Ютубі. І не зрозуміло, чому Суспільне взагалі-то не може виробляти той самий контент, який виробляє цей марафон. Ну, дуже такий чутливий військово-воєнну тематику і таке інше. Ну, тобто, це запитання задають нам регулярно і західні донори. Чому потрібно зараз вже таке мовлення, а не підтримувати Суспільне, в яке було вкладено коштів? Ну, відповідь ми знаємо. Держава заявляла вже не раз, що цей марафон буде продовжувати мовити. Інша справа, ну, тобто, уже це рішення ми не переб'ємо нічим. Інша справа, що мені здається, що, ну, якщо вже не переб'ємо, то, безумовно, треба було б залучати більше туди все ж таки мовників. А може хтось вплинути на думку представників влади щодо того, як має видозмінюватися цей марафон? Ми не проти, щоб він був, ми просто хочемо, щоб різні позиції були представлені і він був збалансований, розумієте? Тобто, якщо є така державна позиція, хай, але в межах професійного підходу. Хто може вплинути? Посли, там, я не знаю, експерти, громадські діячі, до кого прислухаються, власне кажучи?
Безумовно, будуть прислухатися до послів, перш за все, до західних держав, але мені здається, що є погана новина, що все ж таки марафон навіть і ті не зможуть там посунути, да, і особливо його відозмінити. Тобто я б дивилася реалістично на цю проблему і намагалася б лише ось ці, хоча б зашквари прибирати з нього, да, як у цих появу цих опозажистів або токсичних ведучих деяких. Хоча вже заступниця профільного комітету Євгенія Кравчук сказала: якщо ці ведучі, то що їм, як вивести і розстріляти? Такими фразами не кидаються. Ми ж розуміємо, що це просто знов таки відмовка. Так, я розумію, там чому їх взяли, цих ведучих, бо вони вважають, що вони там професійні, до них дослухаються, немовби та аудиторія, яка була проросійська, їх була прихильна до них. Це не професійна насправді розмова, і безумовно, цим ведучим теж не мало бути місце в цьому марафоні. Тобто лупаємо цю скелю, але розуміємо, що ми не зрушимо з питання марафону, він буде існувати. Але лупаємо для того, щоб хоча б ось ці зашквари їх нівелювали. Ми насправді не сумуємо. Ми знаємо, що люди хочуть альтернативи і чогось іншого, не такого відполірованого, я скажу акуратно, так от. Тому ми працюємо. Є в мене ще хвилинка, друзі, скажіть мені. Вже немає хвилинки, на жаль, пані Наталю, на жаль, дуже швидко минув час. А в мене ще кілька питань було про телеграм-канали. Іншого разу обов'язково поспілкуємося. Наталя Лігачова, шеф-редакторка інтернет-видання «Детектор Медіа», була з нами на зв'язку. Ще раз дякую за розмову. Маю невелику